Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. Процес децентралізації у розпалі. Наприкінці жовтня минулого року майже в усіх областях України відбулись вибори в об'єднані територіальні громади. На Миколаївщині такі вибори відбулись лише в Новополтавській, тепер вже об'єднаній територіальній громаді. Тож, як живеться селянам за 100 днів після виборів? І взагалі, як відбувається процес децентралізації на Миколаївщині? Про це сьогодні поговоримо. Тож, гості нашої студії – це Лідія Віштал, консультант з юридичних питань Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України, та Юрій Медведєв, голова Новополтавської об'єднаної територіальної громади. На жаль, пан Юрій не зміг до нас приїхати, але він з нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Тож, Лідія, перше питання до вас. Ваша організація, Асоціація міст України, взагалі займається допомогою всім органам місцевого самоврядування. Чим саме ви допомагаєте? В першу чергу, звісно, Асоціація міст України допомагає роз'ясненнями. Асоціація міст України збирає найбільше такі випадки, які по законодательству необходимо что-то изменить, и проводит изменения, разрабатывает проекты, проводит эти проекты в Верховной Раде Украины, разрабатывает положения различные, разрабатывает, оказывает помощь не только в виде консультаций, разъяснений, информационных пунктов, но также помогает конкретно по разработке конкретных документов, статутов, стратегий, проводит обучение органов местного управления и распространяет наиболее лучший и успешный опыт, который используется на Украине. Поэтому мы как бы всегда на гребне каких-то вот таких новшеств, на гребне того, что же лучшее и что же необходимо для органов самоуправления, мы пытаемся это довести до органов местного самоуправления и внедрить. Окрім органів місцевого самоврядування, с кем еще працюете? Мы працюем еще и с общественными организациями, работаем также с, в основном, органами местного самоуправления. Кроме того, у нас еще есть организации, которые вместе с нами занимаются вопросами децентрализации, с которыми мы тоже работаем как бы в одной волне и понимаем друг, поддерживаем друг друга. С органами государственной власти тоже работаем. И с звичайными громадянами, селянами працюете? Працюем как раз в разрезе децентрализации. Когда происходит процесс децентрализации, то необходимо привлечение большой волны громадскости. Поэтому мы работаем и с рабочими группами, которые создаются в органах местного самоуправления по разработке проектов решений. Мы работаем просто с людьми, которые занимают активную позицию по этому вопросу. Мы выступаем на сходках, мы разъясняем людям, которые хотят понять, что такое децентрализация, для чего она и нужна ли она вообще в Украине. Взагалі, а скільки на даний час об'єднаних територіальних громад на Миколаївщині? В настоящий період у нас создано 29 об'єднаних територіальних громад. Із них 28 пройшли вибори. Одна територіальна громада – це Вознесенська. Вона знаходиться, чекає призначення виборів в Центральній виборчій комісії. Достатньо довго вже чекає. Вот. В процесі створення... Сейчас идут процессы создания в Снегуриевском районе. Это две территориальные громады. Первомайская территориальная громада, в которую входит, тоже объединяется с Киселевской территориальной громадой. Это Витовский район. Новоодесский район тоже сейчас работает над децентрализационными процессами. Тобто можна сказати, що майже в кожному районі зараз створюється. Так, в кожному районі є якісь подвижки, є якесь стремління продвинутися вперед, тобто реформуватися. Ну от в Новобугському районі у нас створена тільки одна поки громада, от це Новополтавська, вона у них піонер, і вона, ну, поки ще робить перші шаги. А взагалі, чому так сталося? Чому так багато ще територій не об'єдналося? Так багато населених пунктів не об'єдналося? Тому що люди не обізнані до кінця, не розуміють, для чого взагалі необхідна децентралізація. Є, звісно, не тільки самі люди, але і органи влади.
не всегда заинтересованы в создании чего-то нового. Есть некоторые препоны и со стороны даже должностных лиц местного самоуправления, которые не хотят ничего менять в своей жизни, которые сейчас их вполне устраивают. Тобто це районні, можна сказати, якщо районні власті іноді нет как бы такого типичного отношения к децентрализации на уровне районов. Многие районные администрации занимаются активно внедрением децентрализационными процессами. Вот я могу сказать Казанка, которая сейчас практически все там 5 или 6 осталось сельских рад, которые за пределами децентрализации, которые тоже вот до 2017 года все как бы тихо и гладко шло. Но в 2017 году прошел большой процесс децентрализации, тоже это ж при поддержке районной державной администрации. Да, многие районные державные администрации занимаются этими процессами, но есть те, которые просто спокойно ждут, когда же что же сдвинется. Это и Иланецкая, допустим, до сих пор районная державная администрация как-то слабо к этим вопросам подходит, да и многие другие. Ну, много. Но одновременно хотелось бы сказать, что большая часть районных администраций за децентрализацию. И когда приезжаем с информационными пунктами, то, как правило, все головы районных державных администраций поддерживают этот процесс децентрализационный. Но потом все-таки это у нас закон про объединение вносит название добровольного. И поэтому никто сейчас на этом этапе обязывающих каких-то решений не принимает. Никто не заставляет насильно объединяться. Если органы местного самоуправления видят, что эти процессы децентрализационные лучше для своих территорий, они идут на объединение. А если же до сих пор не видят никаких улучшений, то так и происходит процесс не развития, а стагнации, которая существовала у нас до этого. Дякую, пані Лідзі. Я нагадую нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете зателефонувати нам за номером телефону 477472, який ви бачите на своїх екранах. А далі я пропоную переглянути відеоматеріал. 28 жовтня відбулись вибори в Новополтавській об'єднаній територіальній громаді на посади голови та депутатів сільської ради. Тож, дивимось відеоматеріал. Ця громада об'єднує жителів кількох сіл Новобузького району, Новополтавки та прилеглих. У списках виборців 2335 осіб. Але, кажуть, дуже багато людей тут лише прописані, а самі десь далеко, на заробітках. День голосування минув практично без ексцесів. До когось не дійшли члени комісії з пересувною урною, десь були неточності в списках виборців. Найбільшою проблемою, мабуть, стала складність для жителів окремих округів дістатися на виборчу дільницю. Серйозних нарушень нам не зафіксовано. Были определенные нюансы по поводу подвоза и определения организации подвоза сел в Шевченковской дельничной комиссии, ну, которая, в принципе, более-менее оперативно решилась усилиями районной администрации Новобужской. В целом, хочу отметить хорошую подготовку. На данный момент мы задоволены, бо больше, чем прошлые роки, больше выборцев пришло. Хоча в сусідньому селі Шевченковому констатували, що активність виборців нижча, ніж зазвичай. Невелика явка в цьому році. Ну, я думаю, може десь процентів скільки? До 50 проголосують в цьому році, бо мала явка. Зараз люди чогось менше ходять на вибори. Хоча в процесі голосування значних проблем не виникло, ще на підготовчому етапі складнощі таки були. Один з кандидатів позивався до суду через дуже нерівномірний розподіл виборців по округах. В деяких з 14 округів було лише кількадесят людей, а врешті від сотні і більше. Судове рішення на початку жовтня зобов'язало територіальну виборчу комісію виправити ситуацію, але було вже запізно. Списки складені, кандидати зареєстровані. Зрештою, голосували, як визначили раніше. Вибори відбулися, тут все логічно. Але не можна виключати, що хтось незадоволений знов звернеться до суду, стверджуючи про незаконність виборів. Хоча навряд чи щось зміниться відносно сільського голови. За діючого керівника проголосували понад 60% усіх, хто отримали бюлетені. Прийшло більше людей, чим було в 2015 році. Все-таки люди сподіваються, що піде процес вперед і буде якийсь розвиток. Люди не потеряли свій
як то кажуть, оптиміст, тому що нове, воно зрозуміло, що воно завжди страшне, старе завжди жалко покидати, але люди все одно йдуть вперед. Це дуже радує, і з такою громадою можна рішати всі питання. Водночас обрано 14 депутатів сільської ради, четверо – самовисуванці, по троє – представників блоку Петра Порошенка і «Нашого краю», двоє – від партії «Відродження» і по одному – від радикальної партії та «Самопомочі». Отже, пане Юрію, запитання до вас. Ви були головою чотирьох сіл, тепер вас сім. Що вдалося змінити за ці 100 днів? Вдалося зробити. Значить, ми сформували бюджет сільської ради на 2018 рік. Зробили ямковий ремонт дороги у нас від 3 кілометра, виходить, до Н-11, від железної дороги села Свіченкова. За спортивні кошти. А також ми приобрели дві установки для очистки води на суму 327 тисяч гривнів, які плануємо поставити село Шевченково 2 і село Єфремовка. На них ми забили 800 тисяч гривнів для того, щоб побудувати домики, щоб їх установити, пробити скважину і запустити в дію. А взагалі ось районна чи обласна влада якось допомагає, чи може навпаки заважає? Ні, допомагають. У нас по області ми подали проєкт на 400 гривень, 50 на 50, 200 наших, 200 їхніх. Я думаю, пройде зараз комісія. Я думаю, ми повинні вибрати цей проєкт для освітлення населення до це села Єфремовка і Полтавка, одна вулиця, там і плюс освітлення трошки Богомазів, то я думаю, ми виграємо цей проект і більше приймаємо участь, других будемо приймати в проєктах, щоб трошки залучати кошти інвесторів і залучати державні кошти. Думаємо, щоб залучити молодь доктора, сімейного доктора, будемо купляти йому це житло. І просимо вас, якщо є така можливість, щоб, може, де молоді спеціалісти є, щоб ми могли обращатися до нас, і будемо на місці согласовувати цю проблему. Дякую, пане Юрію. Пані Лідія, розкажіть, будь ласка, чому ось на прикладі Новополтавської ОТГ, там все добре, районна адміністрація не заважає, обласна, як ви вже сказали, підтримує. На вашу особисту думку, чому в деяких районах районна адміністрація не сприяє впровадженню децентралізації? Ну, я от приведу примір Братського району. Братський район невеличкий по населенню і території. І є таке бажання, і перспективний план це предусматриває, що там має бути створена один район, одна громада. Значит, голова районной державной администрации поддерживает объединение. Однако дело в том, что инициатором объединения должен стать либо селищный голова Братска, либо 1/3 депутатского корпуса Братской селищной рады, либо 1/3 населения или организация, самоорганизация населения, которая тоже составляет 1/3 населенного пункта. Как правило, более такими органами, которые могут инициировать объединение, является либо голова селищной рады, либо 1/3 депутатского корпуса. Голова селищной рады не проникся идеей децентрализации до настоящего времени. Он уважает... 2,5 года и досі. Да, вот он уважает, что... И нормально сейчас у них все хорошо. Они получают действительно с момента, когда началась финансовая децентрализация, они бюджеты сельских и селищных рад увеличены. И уважают, что они достаточно осваивают эти средства, им этого достаточно. То есть брать на себя відповідальність за все те населені пункти, які до них приєднаються, и получать большой бюджет на и то, чем сейчас занимается районная державная администрация, ему как бы не очень хочется, говорить честно. Поэтому в силу каких-то таких непонимания о том, что
Если бы они объединились уже 3 года назад, они бы получили гораздо больше финансовый ресурс, чем они получают сейчас. Они бы могли двигаться вперед в плане разработки проектов, концепций и получать под эти проекты и концепции дополнительные финансовые ассигнования от державы, поскольку есть специальные фонды, как мы уже слышим. Даже Новополтавка уже говорит о том, что вот область помогает реализовать проекты специальные, помогает написанию этих проектов. Но получение этих денег надо специальная работа. Вот как бы не все до конца понимают люди, органы, лица, которые возглавляют органы местного самоуправления, что если бы они пошли по другому пути, по пути реформаторскому, то они бы получали больше возможностей. Пока это не все воспринимало. Некоторые, допустим, как в Новой Одессе в 2017 году мы выезжали с информационным пунктом, многие депутаты областной рады задают вопросы, а как же быть с районом? Вот по перспективному плану в Новой Одессе должно быть создано 3 ОТГ. В случае, если все села, селища объединятся в эти 3 ОТГ, что будет с районом? Значит, функции района прекратят, не нужны. Тесновато, но будут тесновато. Поэтому раздумывает о том, что Новоодесский район все-таки достаточно старый, со своими традициями, и он бы хотел видеть себя в качестве района. Это сдерживает. В разных местах по-разному. Допустим, на севере Николаевской области, там, где Кривое озеро и Врадиевка, там активную работу по поводу не децентрализации ведет народный депутат Карнацкий, который тоже считает, что недостаточно у нас разработано законодательство на данном уровне, которое обеспечивает децентрализационные процессы. В Конституции, опять же, отсутствует такое понятие, как объединенная территориальная громада. Поэтому он уважает, что процесс предчастным. И он активно выступает в своем округе с тем, чтобы подождать пока. Да. Вот есть, как бы сказать, вот такие вот причины, они больше субъективные, чем объективные, но, тем не менее, они дают какую-то оттяжку нам в процессе децентрализации. Про те, що ви сказали, тобто об'єднаються громади, взагалі, чи будуть далі існувати районні адміністрації, районні ради і обласна адміністрація? До тих пор, поки існує хоча б один населений, одна сільська чиселищна рада, яка не об'єдналась в цьому районі, функції районної влади все одно потрібно виконувати. Ще я хочу сказати, що орган місцевого самоуправління – це місцеве самоуправління. А крім місцевого самоуправління, існує державна влада, яка має свої окремі функції від місцевого самоуправління. Це і оборона, це і различные державные интересы, которые местное самоуправление не осуществляет. И эти функции все равно будут осуществляться государственным органом. Как он будет называться в дальнейшем? Действительно, буквально на днях, 8-го, по-моему, лютого, премьер-министр Украины выступал и сказал, что вообще-то по вопросам децентрализации нужно. Это наиболее успешная реформа за этот период, поэтому она подходит к концу. И необходимо все-таки решать вопрос на конституционном уровне, то есть поменять то, что не поменено, и решать вопросы дальнейшего государственного строительства на уровне Конституции, как бы это было сказано. Поэтому будем ждать каких-то изменений, что касается построения районов, построения... области у нас пока незыблемы остаются по нашему законодательству. А что касается построения района, то да, есть такие все предпосылки для того, что законодательство будет в этой части меняться. Я зрозуміла. Пане Юрію, таке запитання. Ви торкнулися теми молоді. Наскільки мені відомо, да і в принципі всі знають про це, що молодь їде з села, виїжджає в місто, виїжджає за кордон. Яка ситуація у вас з цим? І взагалі, як ви намагаєтесь залишити молодь в себе? Так, молодь у нас виїжджає і в Польщу, і за границю їдуть.
Але це ж ми думаємо, щоб создати більше часу, привлікаємо свою молодіж, не набираємо там з району ніоткуда, привлікаємо до робот. І є у нас молоді спеціалісти, ось і зам у мене, і бухгалтера взяли, буде по освіті, молода дівчина заканчує інститут. І думаю, розширяться робочі міста, производство, щоб якесь запрацювало. Ось, щоб і условия житті, садики наводимо більш порядок, розширяємо, хочемо площадку дитячу зробити для відпочинку дітей з батьками. Ну і думаємо на будуще жилье, щоб робити жилье для молодих спеціалістів, для нашої молоді. Дякую, пане Юрію. Пані Лідія, розкажіть, ваша організація, Асоціація міст, ви створюєте чи, можливо, консультуєте місцеве самоврядування, щоб залишити молодь? Бо дійсно всі виїжджають. Да, дійсно, молодіжь виїжджає, і, звісно, необхідно створювати умови для молодіжі не тільки в плані управлінчому, але й в плані економічному, в першу чергу. Якщо б були достатньо робочих місць, обеспечувалась б заробітна плата надлежащого рівня, то молодіж, звісно, нікуди не їхала. Однак, що може робити асоціація? Це громадська організація на уровне государства. На уровне государства ассоциация разрабатывает вместе с Верховной Радой законодательные акты, проекты. В частности, в Украине существует такой закон о молодежных и общественных организациях, участие в котором активно принимала Ассоциация мест Украины. Такими механизмами, которые привлекают молодежь во власти, которые позволяют реализоваться молодежи, в первую очередь является в этом законе то, что помощь из бюджетов громадским и общественным организациям для реализации тех проектов, которые существуют у этих молодежных организаций. Вот если брать город Николаев, что является тоже объединенной территориальной громадой, то в городе Николаеве как наиболее видно, что существует отдел молодежи специальный, который каждый год проводит конкурсы для выделения денежных средств под проекты. Эти проекты реализуются, молодежные организации заявляются, получают денежные средства из бюджета и реализуют свои проекты, которые они посчитают нужным. Точно так же можно проводить такую же деятельность, проводить и в объединенных территориальных громадах, поскольку объединенные территориальные громады наделены функциями, всеми функциями областных центров. То есть они уже не выходят на уровень района, они сразу подчиняются областным организациям, это финансовому управлению, образованию, здравоохранению, то есть весь отчет у них идет сразу на уровне области. И они имеют возможность создавать такие же бюджеты для развития молодежных программ. Кроме того, допустим, в городе Николаеве тоже практикуются, есть рады специальные, экспертные и добровольные, которые при местном самоуправлении, которые помогают в реализации политики данному органу местного самоуправления. Точно так же это может быть и в ЭТГ. Вот путем привлечение молодежи в управление через советы, через проекты, которые хотят реализовать молодежь. Вот мы пока видим, что только так можно на настоящем этапе привлекать молодежь в управление и создавать условия для молодежи. Ну, еще вы, наверное, тоже слышали, что в городе Николаеве сейчас проект о привлечении. Ну, это по медицине, там немножко другое, не по молодежи. Там разработка идет сразу пунктов, где оказывается медицинская помощь, и при этих пунктах создается жилье. Я зрозуміла. Пане Юрію, ще одне запитання. Наскільки мені відомо, з усіма цими благами і можливостями дуже багато обов'язків лягло на ваші плечі. Які саме це обов'язки і що на це все говорить районна адміністрація? Ну, по соціальним виплатам, ну, діло в тому, що в нас служба соціальна сталася, допустим, потім у нас є сектор соціальних працівників, які обслуговують, допустим, населення і які ведуть цю роботу. Ну, у нас є, допустим, ще
територіальний цей центр у районі, допустим, і центр по молоді і з працею з дітьми. Там, звісно, у нас виникли трохи проблеми, тому що коли люди забивали, просто ніхто не читав, вони не підказали, що треба. Тепер, допустимо, вони нам требують з нас, ну як, щоб ми платили за їм на спеціаліста, або гроші перечисляли, або щоб забирали на свої плечі цю всю ношу. У нас просто не забитий бюджет, і це у нас якраз є вся проблема. Діло в тому, що у нас є в районі, допустимо, дом престарілих, де у нас знаходиться 7 чоловік. Ну, вони виставляють нам счет, допустимо, на одну людину в місяць по 7 тисяч. У нас такі кошти не забиті, забрати ми зараз цих людей на свої плечі не можемо. Оце у нас якраз такі виникли цієї проблеми соціальної. Ну, район мочить, що вони цей, ну, не читали, вони, звісно, пропустили цей момент. А тепер вони кажуть, що потоли повинні віддати нам, вони то нікуди не дінуть, вони, звісно, зараз платять гроші, як значить, свого, допустимо, бюджету. Ну, як буде далі, я просто не знаю, будемо десь дивитися, рішати. Якщо грошей у нас немає, то ми їх не дамо, це понятно. Будемо вирішувати якось більш нормальних ситуацій. Чудово. А взагалі, на прикладі Новополтавської, не підказали, не подумали, не сказали. Це постійно так? Підняли інтересно, ця проблема взагалі розпространена. Значить, коли відбувається объединение территориальных громад, денежные средства на такие программы, как социальный захист, освита, здравоохранение, сразу идут на объединенную территориальную громаду. А управление в настоящий период еще не передано от района. Управление школами, управление здравоохранением, управление объектами социального захиста не переданы. И если Новополтавск имеет, допустим, вот как сказал Пан Юрий Васильевич, о том, что у него 7 жителей Новополтавки находятся на содержании в районе, то, значит, это ОТГ должна профинансировать эти 7 человек для того, чтобы они могли получить социальную помощь от районных организаций. Точно так же и с объектами образования. Если новополтавчане получают какие-то освітні послуги в районе, то они должны профинансировать со своего ОТГ эту сумму. Она рассчитывается, все это известно. И через договора с ПИФ сотрудничества должны перечислять эту сумму сейчас на районный бюджет. После того, как Новополтавка примет эти объекты на свой баланс, допустим, школы, учреждения здравоохранения, вот тогда она уже будет полностью никому не отдавать эти средства, а полностью их финансировать и содержать. Поэтому вот на настоящий момент эти вопросы регулируются путем передачи субвенции на содержание определенной части надания послуг. Вот в данном случае на социальные послуги. Да, это должно быть профинансировано с бюджета объединенной территориальной громады. Зрозуміло. Пане Юрію, останнє запитання. Взагалі, що найближчим часом хочете зробити, змінити? Ось першочергові такі теми, які потрібно що зробити, скажімо так. Найближче майбутнє. Оце хочемо, в першу чергу, треба нам зробити освітлення наших сіл, потім водоснабження, поставити дві очисні ці установки, потім думати, як нам краще зробити, щоб вода була, йшла по подвір'ям, щоб через щотик, щоб воно і прибіль давало, щоб не возити, щоб трошки, ну, ціна була дешевша для людей, бо привоз він дуже дорого стоїть, то лучше, звісно, коли вода поступає по крані, через щотик, і людям удобніше, і вигідніше. Оце показуємо. А далі думаємо производство, якесь производство, щоб закручувати більше людей, втягувати таку сферу, щоб можна було щось, і робочі міста, щоб були, і доход, щоб був в сільську раду. О. Будемо залучати до агротехнії людей більше, предлагати, може, є різні проекти, бачите, по животноводству і по рослинноводству, по різним цим. Будемо залучати сюди людей, фермерів, одноосібників, щоб вони трошки втягувалися в це русло. Дякую, пане Юрію. Пані Лідія, ваші думки,
Коли, на прикладі Новополтавської ОТГ, коли вже настільки стале буде життя, що можна буде розвиватися? Скільки потрібно часу на це все? Ваша особиста думка? Ну, моя особиста думка, це необхідно куди 2-3 для того, щоб отримати розвиття. Сразу нічого не строїться швидко до отримання такого ефекту, який би нас всіх порадував. Да, сейчас необходимо. Что и делает Новополтавка? Они создали структуру, они разрабатывают проекты, они видят первоочередные задачи, это водопровод, как сказали, и видят и перспективу, это развитие на своей территории таких производств, которые могли бы привлечь людей, которые будут работать, которые будут свои налоги оставлять на этой территории, и на основании этих налогов, на этих налогах будет развиваться эта территория. Да, года 2-3 необходимо для того, чтобы получить развитие. Многие наши АТГ уже в плюсах. Многие АТГ этот год, 17-й, отработали хорошо, бюджеты выполнены, и мы видим, что это перспектива, которая себя оправдывает. Дякую, пані Лідія, що завітали сьогодні до нас. А я з вами прощаюся, шановні глядачі. Вдалого вечора. Залишайтеся на нашому каналі. На все добре.